Вони були так, дружина з дітьми була на ліжку виявлена, чоловік у іншій кімнаті на дивані. Скажімо, не було підстав якихось вважати, що вони були чи налякані, чи щось могло таке статися, що призвело до їхньої смерті. Обстановка зовсім не порушена у помешканні, крім того, що знайшли всередині помешкання загиблу кішку. Знайшли на порозі, вона, мабуть, намагалася залишити будівлю, але були зачинені двері і вона не змогла вийти. Як одна з версій, також розглядається отруєння чадним газом, але ще раз наголошую, що про це відповідь на це питання дасть остаточно лише судово-медична експертиза, тому що є певні ознаки, які одразу вказують на отруєння чадним газом.